Я чому запитую? Тому що в 2009 році ви пропонували, ви говорили статус Севастополя. Зробити з Севастополя кондомініум. Ні, що дадим городу статус Україна російської території. Це і є міжнародний кондомініум. І якщо б ми тоді це зробили, у нас би не було захоплення Криму. А для чого? Дуже просто. На превеликий жаль, в нас дуже мало людей, які розуміються на таких глибоких речах. Нас всі вважають, що політика – це бла-бла, поговорити і поскакати. А було зрозуміло, що росіяни не віддадуть цю військову базу. А у вас не бла-бла? Ні. У мене 2 книги, не бла-бла. Зараз всі пишуть книжки. Ні, це не ті книжки, які пишуть консультанти. Це книжки, які зроблені в результаті величезної роботи. Так ось, було зрозуміло, що Російська імперія, яка поновлювалася вже з 2006 року, це був тренд і робота Путіна, яку він почав, в них залишається 2 військових бази. Це в Україні і в Сирії. Було зрозуміло, що це ознака імперії. Імперії не буває без закордонних мілітаристських зон. Було зрозуміло, що вони будуть гризти це до кінця. Тому, що треба було зробити? Кинути кістку по Севастополю. Статус кондомініуму давав нам можливість зробити внутрішній кордон і огородити фактично це місто, де були військові російські. Вони, ви ж знаєте, там була істерія завжди, що Севастополь – це город руської слави. Тобто це була така історично спірна територія. Єдиний спосіб зробити навколо неї кордон і не давати розповсюджуватися цій ідеї – це було зробити кондомініум, кинути їм цю кістку і скористатися тим, що там, мабуть, є і митний кордон, щоб ви розуміли. Якщо це кондомініум, робиться внутрішній кордон, і фактично ми закриваємо внутрішнім кордоном цю територію. Севастополь? Безумовно, це треба було робити. Якщо б ми так зробили, шанси захопити Крим, як це було зроблено, в сотні разів би зменшились. Просто я